І я зрозуміла, що, мабуть, тут моє майбутнє. Я хочу тут творити, хочу творити добро. Свої наукові дослідження запоріжанка Наталя Парнюк у лабораторії місцевого медуніверситету почала 5 років тому. До цього протягом року дівчина працювала в аптеці. Та наука сподобалась більше. Каже, завдяки експериментам постійно дізнаєшся про щось нове. Останні роки Наталя розробляє свої перші кардіологічні пігулки. Вони повинні лікувати хвороби серця. Вони не повинні там дуже швидко розпадатися, але в той же момент вони не повинні бути як камінючка міцні. Тобто ось цю золоту середину в кожному з показників треба знайти. Це дуже складно, це дуже багато часу. Аби виготовити одну таблетку, Наталя користується спецприладами. Каже, що за правилами ліки повинні засвоюватися точно за 15 хвилин. Визначити тривалість і правильність прийому препарату допомагає цей механізм, адже він імітує організм людини. Зараз кандидатка наук паралельно із власними дослідженнями ще навчає студентів. Молоді науковці кажуть, викладачка об'єднала всіх заради спільної ідеї – зробити ліки для українців доступнішими. Мы работаем с сердечно-сосудистыми заболеваниями, такие как ишемическая болезнь сердца. Это терапия пожизненная, и она очень затратная. У нас основа идет препараты, которые экономически будут доступны для нашего населения. За словами Наталі, сьогодні у молодих дослідників є багато можливостей. Тому про нові кардіологічні препарати дівчина розповідає і за кордоном – у Грузії та Польщі. А ще співпрацює з науковцями з Індії. Дівчина переконана, вітчизняна фармація має перспективи. Маємо стимул, маємо сподівання на те, що фармація, медицина України і Запоріжжя дійсно розвивається. Мрію винайти такі ліки, які, звичайно, вилікують всі хвороби. Але це, звичайно, мрія, і я більш реалістично оцінюю наші можливості, тому я зроблю все, що від мене залежить. А нещодавно Наталя відзначила своє 27-річчя. Вона народилася в один рік з Україною. Дівчина зізнається, що у вільній державі здійснювати власні дослідження та навчати майбутніх профі для неї за щастя. Тому впевнена, що ніякі складнощі її не налякають. Наталія Гордибакіна, Павло Олійник, телеканал Z.